2500 голосів на площі Палацу Потоцьких у Тульчині встановили рекорд України з наймасовішого виконання Щедрика Леонтовича. Рекорд України на наймасовіше виконання Щедрика Миколи Леонтовича встановлено! 68 колективів з різних районів Вінницької області зібрались в одному місці, аби заспівати всесвітньо відомий різдвяний твір родом з Подільської землі. Продемонструвати саме традицію виконання Щедрика не лише хоровими, професійними або академічними хорами, а аматорськими, добровільно зібраними. І не тільки дорослі, а й діти, і не тільки артисти, а й військові. Тобто ми хотіли показати, що наше населення нашої області в своєму житті співає Щедрик. 3 хвилини лунання твору забезпечило піднесений настрій не на один день і співакам, і слухачам. Розуміти, що ти знаходишся на місці чи на території, де в свій час народжувався Щедрик, який співає зараз увесь світ, це вже емоції. А коли більше 3500 голосів, площа, одяг український, це велич. Перебуваючи у Тульчині, голова обласної ради В'ячеслав Соколовий не лише слухав хорове виконання Щедрика, а й виконав свою обіцянку, дану директору Центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю «Промінь надії», передавши сертифікат на 40 тисяч гривень на придбання муфельної печі для гончарства. Ми взяли на себе таке зобов'язання долучитися. Депутати української стратегії Гройсмана відкликнулись на мою пропозицію, яку я би озвучив. Сьогодні ми передали кошти. Це теж творчість, це теж культура, це теж традиції. Диригувала чисельним хором Ольга Бабожина. Жінка зізнається, десятками хорів керує не вперше, але цей концерт особливий. Так легко на душі і спокійно, тому що я почувала таку енергетику людську, яка мене захоплювала і яка давала мені наснагу. Не лише масовий хоровий спів створив атмосферу свята, не менше емоцій і від костюмів. Кожен хор виглядав як окрема частинка великої України. Після виконання Щедрика учасники дійства залюбки ділились враженнями. Тут зібралося стільки людей, які люблять українську народну пісню, а Щедрик любить весь світ. І те, що Україна зараз поставила рекорд України, це прямо взагалі. Таких масштабів ми ще не приймали участь в таких конкурсах. Для нас це дуже цікаво, незвично, і ми дуже раді, що ми сьогодні тут. Тульчинський Щедрик – це ого-го. А ще особливо моя рідна батьківщина, звідки я сам приїхав. Тому це дуже-дуже-дуже-дуже класно, тому що ми сьогодні приїхали всі разом і підтримали наша армія. Настільки грає кольорами сьогодні площа, настільки подобається виконання кожного колективу. Сьогодні ми навіть не уявляли, напевно, наскільки це буде неймовірно, наскільки це буде захоплювати. Найменша співачка на площі – 4-річна Яна Шляхтун. Цю чарівну україночку в масі хористів помітити було важко. Але після встановлення рекорду вона почувається наче зірка. Кожен бажає сфотографуватися з красунею. Ми ж попросили виконати Щедрик на біс. Щедрик, щедрівочка, вилетіла ластівочка, стала собі щебетати, Господа я викликати. Марія Супрун, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».